Гандбольний клуб «Мотор Політехніка» розпочав міжсезонні збори і поступово готується до другої частини сезону у Суперлізі. Тренування за стандартною схемою вранці та ввечері. Наразі у команді роблять акцент саме на загальнофізичну підготовку. Занимаемся много в тренажерном зале, много бегаем. Ну и не забываем, конечно, о мяче, но больший упор делаем на физические кондиции. Другий етап зборів наставники планують більше приділити роботі з м'ячем, тактичним схемам та зіграти товариські матчі. Склад команди ротацію міжсезоння не зазнав. Усі в строю і у повній бойовій готовності до початку офіційних ігор. Єдине, що на перегляд приїхали молоді гравці, які можуть підсилити колектив у майбутньому. У нас очень омолодилась команда, плюс в прошлом год ребята провели в высшей лиге, это немножко другой уровень. И где-то нам не хватило вот той уверенности, адаптации таким матчам, таким накалом, чтобы дать нам, чтобы мы показали лучший результат. Поэтому мы набираемся опыт и надеемся, что все будет лучше. Ну и, конечно, мы хотим попасть в финал 4 Кубка Украины. А от на тренерському помості відбулися зміни. У цьому сезоні до команди приєднався коуч із загальнофізичної підготовки. До цього Сергій працював з футбольним клубом «Мотор» та деякими гравцями провідної команди країни з гандболу. «Мотор Політехніка» став новим викликом у кар'єрі наставника. Работается хорошо, команда трудолюбивая, но есть, конечно, куда расти нам. Скоростная выносливость и взрыв – вот самые главные цели. Ну и здоровье сохранить их. Молодые все. Поэтому там енергії хоч відбавляй. Головне – желання. Тренування із загальнофізичної підготовки тривають кожні 2 дні. Одна половина гравців команди займається у тренажерному залі, інша працює на майданчику. Физическая нагрузка добавилась прям конкретно, так же, как и бег. То есть физика главная, но также и скорость. И пока что показатели парней выросли, я думаю, на 2 уже за эти полсезона. Занимаемся физической нагрузкой, также беговые. Сборы в целом проходят отлично. Работы еще достаточно много, так как нам играть еще полсезона Суперлиги и работы по голову. Відзначив лінійний і значний прогрес молодих хлопців, що лише цього сезону спробували свої сили у Суперлізі. Ребята растут, и у них не будет получаться без тренировок, так как и у нас играть. И главное пока что работать с ними, чтобы мы вышли уже, скажем так, к 3-му месту, ко 2-му. Когда начиналась карьера в ЗНТУ, мне помогали очень старшие. И сейчас, считайте, что мы поменялись местами с ними, сейчас мы только их поддержка. Триватимуть збори гандбольного клубу «Мотор Політехніка» до 20 січня. Перший офіційний матч у чемпіонаті України запоріжці зіграють 23 числа на виїзді проти гандбольного клубу «Одеса».